Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр». Інформаційний випуск четверга, 4 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. 12 дітей із підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. 17 діб без газу перебувають мешканці 7 квартир на вулиці Кам'янецькій, 67 у Хмельницькому. 22-га всеукраїнська художня фотовиставка авторів із 13 областей України відкрилася в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Юнацькі флорбольні команди готуються до другого туру чемпіонату області. 12 дітей із підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Батьки, за словами завідуючої відділенням кишкових інфекцій для дітей Лариси Яруш, кажуть, що дітям стало зле після вживання продуктів з молочної кухні. За словами Лариси Яруш, п'ятеро дітей перебувають у реанімації. Загалом на молочній кухні харчувалось 15 дітей, в яких були виявлені не підтверджено 3 ротавіруса, 12 ротавірусів на даний час підтверджено. 5 дітей знаходяться на даний час в реанімації, стан їх більш-менш вже більш до середнього ступеня важкості вони переводяться, 2 чи 3 вже переведено в відділення. От. І в 4 цих дітей, які знаходились в реанімації, це 4 дітей з молочної кухні. І взагалом з всіх дітей, які поступили з ротавірусами, 10 дітей – це діти до 1 року. В частності, пройшла така інформація, що це був сирок, або творожна пасточка, і кефірчик. Стверджувати, що продукція з хмельницької молочної кухні стала збудником інфекції, головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні, де саме виготовляє дитяче харчування, Наталія Зимак-Закутня, не може. Каже, продукцію надіслали на перевірку до обласної Держпродспоживслужби, а обстеження персоналу та дітей проводить лабораторний центр МОЗ України. Остаточних результатів ми очікуємо у понеділок. Тому можна буде зробити висновок, чи пов'язано це якось із вживанням продукції нашої молочної кухні. Ми очікуємо остаточних результатів, але мусимо сказати, що безпека дітей для нас – це головне. Тому ми поки припинили виготовлення продукції і видачу продукції. І тільки після того, як будуть з'ясовані всі обставини, ми зможемо її відновити. Аналіз відібраних зразків продуктів з молочної кухні триватиме кілька діб. Про це говорить начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Грушко. Лариса Ярус каже, лікування інфекції зазвичай триває 7 днів. Кишкова інфекція, сроки перебування взагалом до 7 днів, але тут має місце дуже багато чинників, які впливають на перебіг захворювання. І основний, найважливіший – це загальний стан дитини або соматичний стан. Тобто так по-простому, щоб було понятно, якщо в дитини слабенький шлунково-кишковий тракт ізначально, лікування, процес лікування може трошки затягнутися. Лариса Яруш додає, у період з 2 до 4 квітня до лікарні потрапило 24 дитини віком до 2 років з кишковою інфекцією. Батьки дітей від коментарів відмовляються. Діти без щеплень не будуть допускатися до навчання. СМС-повідомлення з таким змістом надійшли до батьків Хмельницької школи номер 10. За словами батьків, СМС-ки почали надходити після того, як в обласному центрі виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун разом із місцевими чиновниками презентувала спецоперацію щодо захисту населення Хмельниччини від кору. Повідомлення від директора НВК номер 10 Віктора Грищука розсилали батькам. У ньому зазначалося, що з 8 квітня ті учні, батьки яких відмовились від щеплень, не будуть допускатися до школи. Директор школи Віктор Грищук пояснює це так. Я в Фейсбуці звернувся до класних керівників, щоб вони зробили оголошення серед батьків, щоб по можливості більше вакцинувались. Чому? Тому що в нашій школі дуже велика кількість дітей захворювання на кір. На сьогоднішній день 12 дітей. От після канікул вийшли, і вже дитина одна захворіла на кір. Директор запевняє, 8 квітня усіх без винятку учнів допустять до навчання. На заборону відвідувати школу немає офіційних документів. Заборони не буде, так. Да. Це такий маленький, як то кажуть, крок, щоб ті батьки, які несвідомо, просто не хочуть, щоб вони все ж таки пройшли цю вакцинацію і спокійні були і батьки, і діти, і ми. До нас в школу приїхали представники
медичного закладу, всі працівники, всі привилися, і нічого страшного тут немає. Хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень дітям не робить. Вважає їх шкідливими. Каже, краще мати природній імунітет, ніж штучно створений. Я не хочу, щоб мене хтось змушував і робити щеплення моїм дітям примусово. Що стосується здоров'я, слава Богу, обидві мої дитини здорові. Все гаразд, і не боюся я того, що вона там дитина моя на кір захворіє чи ще на якусь хворобу, тому що я спокійно до цього ставлюся. Абсолютно, і взагалі впевнена, що все в моїх дітей буде гаразд в плані здоров'я. Нагадаємо, на Хмельниччині 1 квітня оголосили початок спеціальної операції щодо захисту населення від кору, яка діятиме до 26 травня. В її рамках проводитимуть роз'яснювальну роботу з батьками та вакцинуватимуть дітей, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Спецоперація передбачає, по-перше, роз'яснювальну і комунікативну роботу, тобто спілкування з батьками, вихователями, вчителями. Вакцини придбані за бюджетні державні кошти, в нас їх достатньо. На даний час ми маємо в місті майже 3 тисячі вакцин, яких достатньо для вакцинації. Недопуск дітей до школи є грубим порушенням їхніх прав і профільних законів, пояснює адвокат Сергій Гула. Закону України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Також це суперечить Конституції України, зокрема статті 53 про доступність освіти для кожного, додає адвокат. Нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту, чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Леся Борвець, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. 17 діб без газу перебувають мешканці 7 квартир на вулиці Кам'янецькій, 67. За словами старшого майстра ПАТ «Хмельниць газу» Сергія Гули, під час планового обслуговування внутрішньобудинкових систем багатоповерхівці виявили витік газу. І допоки не полагодять несправність, газ не вмикатимуть. За словами Сергія Гули, мешканець квартири номер 9 не додає доступу до свого помешкання, а саме там може бути витік газу. Натомість мешканці ще 6 квартир відрізані від газопостачання. Приїхали ми 29-го, ввечері газу вже не було. Але сусіди розказують, що вже 2 неділі немає газу. Сусіди позичили їй електроплитку, каже Галина Явдощина. Маленька дитина, гріємо воду в 2 чайника, ставлю на стіл миску, наливаю у миску воду, миємо дитину. Потім несемо ту миску в ванну, доливаємо ще чайника і миємося самі по черзі. Перші дні варили, купляли хліб, колбасу, робили бутерброди, тоді в мікроволновці нагрівали. Все, а дитині бігала по сусідам, щоб зварити кашу, бо дитина малесенька, рік, треба кожних 3 години кормити. Мешканці самовільно намагалися вимкнути газ, каже старший майстер ПАТ «Хмельницьгазу» Сергій Гула. 19 числа, згідно графіка, погодженого з міськвиконкомом та управлінням житлово-комунального господарства, ми почали проводити роботу, пов'язані з перевіркою на щільність і технічне обслуговування внутрібудинкової системи. З 7 квартир ми не могли застати 9-ту квартиру. До цієї пори ми не можемо відновити там газопостачання. 30 березня мешканцями було здійснено виклик нашої аварійної служби, так як то був вихідний день. Аварійна служба зафіксували витік в самому під'їзді, був витік газу, так як мешканці будинку самовільно втручали в систему, хотіли знову ж його відновити. Через що ми змушені були зняти кран, розібрати частково цю систему і далі проводимо перевірку на щільність. За словами Сергія Гули, 3 березня мешканець квартири номер 9 надав доступ газівникам до свого помешкання, однак жодних робіт проводити не дозволив. Коли ми попали в цю квартиру, ми побачили, що в нього є ще й самовільна заміна газового приладу. Ми йому запропонували відключити цей прилад, так як він здійснений несанкціоновано. Він попросив наших працівників покинути його помешкання. Поки ми не попадемо в 9-ту квартиру, не проведемо там ті роботи, які не усунемо витік газу, який саме показує нам, що все-таки цей витік є в 9-й квартирі, відновити газопостачання ми не зможемо.
Віктора Явдощина обурює той факт, що через одного сусіда страждають інші мешканці будинку. Перекрила газконтора. Доступу до цієї квартири він не дає, вони туди зайти не можуть. Получається, обрізали всіх. Остальні люди, які сплачують ежемесячно, між прочим, це все. Вони страдають від цього. Мешканець квартири номер 9 зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Ребята, ніхто слухає. А чого? Адвокат Олег Савінський говорить, що мешканці будинку можуть захистити свої права та відновити газопостачання в оселях. Газопостачання здійснюється на підставі договорів, які укладаються між споживачем, тобто квартировласником, і компанією, яка здійснює ці послуги. Відповідно, в разі невиконання договірних зобов'язань, особа, так як це є певна послуга, має право звернутися до відділ захисту прав споживачів, а в разі, якщо не вдасться в такий спосіб захистити своє право, остання інстанція є суд. Михайло Жиле, Олександр Горішевський, Дмитро Цегольник, новини Поділля Центр. 74% українців вважають необхідними дебати кандидатів у президенти. Такі дані загальнонаціонального опитування. Про це під час круглого столу в «Укрінформі» повідомила директор фонду Деміініціативи Ірина Бекешкіна. Де будуть проводити дебати між кандидатами – у студії чи на стадіоні? І що про це написано в законі, розкаже Олексій Гомон. У день виборів 31 березня Суспільне мовлення, до складу якого входить і UA1, запросило на теледебати у студію кандидатів, які проходять у другий тур. Після оголошення екзит-полів Володимир Зеленський та Петро Порошенко сказали – до дебатів готові. За законом про вибори президента, дебати коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних, суспільних теле- та радіоканалів. Їх проводять в останню п'ятницю перед другим туром. На цей раз це 19 квітня. Тривалість не менш ніж година. Учора на сторінці «Зе команди» у Фейсбуку публікували відео, в якому один кандидат у президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого – Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. За кілька годин Петро Порошенко відповів – готовий провести дебати на стадіоні «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зураб Аласані. Назвав умови. Ми будемо робити дебати. Дебати будемо робити там, де нам дозволиться робити ЦВК. Бо є закон і проти нього не попреш. Тобто має бути 4 сторони. Порошенко, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, та можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне, можливі державні кошти, на які все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше. На запитання, чи можуть проходити дебати між кандидатами в президенти не в студії Суспільного, а на стадіоні, заступник голови ЦВК Євген Радченко відповів так. Наголошую на те, що це як можуть бути дві абсолютно різні форми, так і одна. Хто має надати гроші на проведення дебатів на стадіоні? Відповідь на це запитання в ЦВК пообіцяли оприлюднити згодом. Представники ж штабів і суспільного мовника сказали, зустрінуться окремо для обговорення питань щодо дебатів. Теми, які виборці вважають найбільш важливими для обговорення під час дебатів після проведення соцопитування, назвала директорка фонду «Демократичні ініціативи», який проводив національний екзитпол. Перше – це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій – 42%, як подолати корупцію в Україні – 40%, як домогтися зростання економіки – 40%, програма розвитку України на всі роки свого президентства – 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат-президенти вирішувати в першу чергу – 31%. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. До 6 років позбавлення волі засудили хмельничанина, якого підозрювали в збуті наркотичних речовин. Таке рішення ухвалила колегія суддів Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, чоловіка підозрювали в тому, що він у березні 2018 року незаконно та в великих розмірах збував хмельничанам амфетамін. Під час судового засідання він підтвердив, зберігав наркотичні речовини для власного вживання. Підозрюваному інкримінували три частини статті 307 Карного кодексу України. Санкція передбачає позбавлення волі строком на 6 років з конфіскацією майна.
22-га всеукраїнська художня фотовиставка «Погляд-2018» відкрилася в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. В експозиції 54 роботи фотографів із 13 областей України та Криму. Більше бачив наш кореспондент Андрій Гуменний. Олександр Майоров представити свої роботи приїхав з Кропивницького. Каже, фотографує тільки те, що йому подобається. Я намагаюся знімати все, що чіпляє, все, що привертає увагу. Мені подобається фотографувати людей, але я також зі задоволенням знімаю стріт, пейзажі і все, що мені подобається. Це будіар, да. Це дві дівчини, яких так розмалювали, і вони просто лежали. Якось на фото видно, як вони лежали. Це не фотошоп, це справжня робота майстрині розпису. На виставці були представлені роботи трьох хмельницьких фотографів. Це роботи Сергія Аніськова, Сергія Засько і Марини Шевріни-Школяр. Сергій Аніськов при створенні своєї роботи каже, що використовував муку. Тут момент показати її жіночу красоту. Ви розумієте, є такі анекдоти фотографів, що немає негарних жінок, є просто неправильно виставлене світло. Перша фотовиставка відкрилася у 1997 році, розповідає голова організаційного комітету фотопроекту «Погляд» Сергій Гусарченко. Фотовиставка зразу реалізовувалася як міська, потім ми стали обласною, а з розвитком інтернету і все інше ми вже почали запрошувати з інших областей учасників на фотовиставку. Тобто, саме головне, що ми не конкурс, а фотовиставка. Хмельничанка Аліна Савченюк сама не фотографує. Проте каже, фотовиставки намагається відвідувати регулярно. Для мене цікаве мистецтво взагалі, в принципі, і всі його прояви. І фото – це досить цікавий прояв мистецтва. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділіцентр». Відбіркові змагання з флорболу серед юнаків 5-9 класів провели сьогодні Хмельницькому колегіумі номер 16 імені Володимира Козубняка. Із понад півсотні гравців мають відібрати 20 кращих на участь у другому турі чемпіонату області. Ці змагання відбудуться за тиждень у Хмельницькому. Юнаки саме цього навчального закладу перемогли в першому турі змагань і до наступного готуються відповідально, каже вчитель фізкультури та водночас тренер з флорболу Віталій Шкарпета. Флорбол, хокей на підлозі з м'ячиком. Гравців може бути 4, 5 або 7. Зараз ви бачите флорбол, де на майданчику 3 гравці та один на воротах. Грають 2 тайми, кожен 3 хвилини. Гра учням сподобалася, каже гравець з 8А Олександр Євчишин. Граю почти на кожному уроці фізкультури. Дуже часто буває, що ми навіть ходимо в парк і беремо клюшку. Ці змагання відбуваються після уроків. Змагаються лише учні колегіуму усіх класів від 5 до 9. У цій грі перемагають гравці команди «Флай». Гра була цікава, але ми виграли з рахунком 4-0 в дуже рівній грі. Гравець команди «Флай» Влад Гавришко в цьому матчі закинув 4 м'ячі в ворота суперників і став найрезультативнішим гравцем зустрічі. Флорболіст, каже, вчився грати разом з усіма з вересня минулого року, відколи в колегіумі запровадили цей спортивний модуль. Я не грав ніколи в хокей і взяв ключку з флорбола, рік назад. А зараз грають десятикласники, які перемогли в першому турі обласного чемпіонату. Гравець Валерій Криворучко каже, найбільше пишається перемогою над командою «Дунаєвець», бо та брала участь у всеукраїнських змаганнях та посіла там друге місце. Коли прийшли, ми думали, що ми програємо, тому що не приїхали всі в формі. Приїхали всі, було видно, що вони сильніші, ніж ми. А ми тоді грати не дуже вміли, якби. І якось так пішло один гол, другий, третій, 4-0 виграли все. Потім другий матч виграли 9-1. Всі радувались, не могли зрозуміти, як це сталося, але ми виграли і знали, що ми чемпіони. Капітан команди старших класів Ярослав Городнічук каже, представляти своє місто на обласному чемпіонаті почесно, але й відповідально. Як налаштовуватиме команду на гру, вже знає. Це як остання гра, що треба боротися за кожний м'ячик, за кожну позицію. Це важливо. Ярослав каже, раніше займався хокеєм, шайбою, тож у флорбол прийшов підготовлений. Ігри подібні. Вчитель фізкультури Віталій Шкарпета каже, нову гру учні й учениці сприйняли позитивно. Їм хочеться відвідувати більше уроків фізичної культури, не пропускати і не знаходити масу причин, які, можливо, могли б бути на інших видах спорту, які б їм не так були б до вподоби. Учитель власноруч змайстрував ворота для флорболу та в складі громадської організації неолімпійських видів спорту «Територія спорту», каже, популяризує флорбол. Вони з радістю грають, тому що нова гра, яка потребує
фізичної витривалості, швидкості, спритності і так само потребує швидких прийняття логічних рішень. Кому дати пас, чи здійснити удар по воротах, чи якісь здійснити фінти, обманні рухи і тому подібне. Другий тур чемпіонату області з флоболу планується за тиждень у Хмельницькому. У чемпіонаті області, нагадаю, беруть участь 10 команд двох вікових дивізіонів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділяцентр». Наш випуск завершено, і я нагадую, що ви можете переглядати всі наші випуски. Зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій офіційній сторінці Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!